Леді та джентльмени, представляю вам нового і покращеного жирного леда. Нам подобається так! Залишайте! Ні, ви встановили величезну відбиваючу поверхню! Нейтралізували смертельного нового жирного леда. Так, це чудово. Вони відростуть, а от час сумувати та звинувачувати мера минув, бо ми відбудуємось. Бо ми відбудуємось. 250 тисяч хвилин, відколи я не виконав обіцянку. Бо ми відбудуємось. Бо ми відбудуємось.